Вітаю у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталі Білашева. Хто у поліцію, а хто до суду? У кількох містах оскаржують підсумки виборів на окремих дільницях. Чи вплине це на загальний результат? Тарифи вниз. Уряд зменшив ціни на газ для населення. Наскільки зміняться цифри у платіжках? Хто крайній за Брекзитом? Після уряду та парламенту кермо розлучення із ЄС узяв лідер опозиції. На що сподівається? За півкроку до оголошення результатів у ЦВК підрахували майже 100% електронних протоколів. Зараз туди активно звозять паперові документи з мокрими печатками. Скільки залишилося чекати до оприлюднення підсумків голосування, запитаємо в Олексія Пшемиського. Він стежить за подіями у Центрвиборчкомі. Вітаю, Олексію. Що кажуть члени комісії? Вітаю. Отже, наразі у ЦВК підрахували вже 99,99% електронних протоколів. І отже, власне, ось які на даний момент результати. Володимир Зеленський – 30,24%, Петро Порошенко – 15,95%, Юлія Тимошенко – 13,40%, і Юрій Бойко – 11,67%. Як бачимо, майже незмінними лишаються результати четвірки лідерів президентських перегонів у першому турі. Зазначу, що сьогодні фактично без перерви триває засідання Центральної виборчої комісії. Тут можна почути у кулуарах постійне гуркотіння печаток. Їх проставляють на паперових протоколах, які до Києва звозять з округів по всій Україні. Нагадаю, що їх усього 199. І от на даний момент тут прийняли вже 110 протоколів, тобто 55%, більше половини. І, власне, через такий досить швидкий підрахунок результатів у Центрвиборчкомі кажуть, що на офіційні результати голосування можна очікувати вже найближчим часом. Ось як прокоментували у ЦВК хід підрахунку голосів. Ми налаштовані оптимістично, ми готові встановлювати результати, як тільки до нас будуть приїжджати протоколи. Ми їх, звичайно, опрацюємо, виявимо, можливо, десь є так, якісь технічні нюанси, треба направити на уточнення. І я думаю, що декілька днів нам ще для цього потрібно, щоб всі з віддалених куточків України могли приїхати і привезти протоколи. Ну і, власне, така досить цікава інформація, чому вже останні кілька годин незмінною лишається відсоток підрахованих електронних протоколів. Нагадаю, це 99,99%. А як заявило ЦВК, тут не можуть дочекатися на результати з однієї останньої дільниці. Вона знаходиться у місті Обухів. А як зазначили у Центрвиборчкомі, члени цієї виборчої дільниці не змогли дійти згоди щодо результатів голосування, пересварилися і просто пішли додому, не надіславши у Київ взагалі жодної інформації. Ну от, власне, зараз там намагаються якнайшвидше обрати вже новий склад цієї дільничої комісії і очікується на підрахунок 100% електронних протоколів сьогодні ввечері або максимум завтра по обіді. Ну от, власне, така інформація. Знову ж таки зазначу, що це буде підрахунок електронних протоколів, а от офіційні вже фінальні результати першого туру ми можемо дізнатися, як кажуть у ЦВК, протягом кількох днів. Студія. Дякую, Олексію. З останніми цифрами з ЦВК з нами на зв'язку був Олексій Пшемиський. Фальсифікації на спецдільницях, вкидання чистих бюлетенів та залякування членів виборчих комісій. Про ці порушення заявляють у штабі кандидата у президенти Юрія Бойка. За інформацією спостерігачів, високий результат Петра Порошенка на спецдільницях пов'язаний із адмінресурсом і впливом військово-цивільних адміністрацій. На кількох дільницях результати були підтасовані вже в ЦВК, так заявляють у штабі Бойка, і наводять докази. Так, за протоколами однієї з дільничних комісії у Юрія Бойка 548 голосів, у Петра Порошенка 117. А на сайті Центрвиборчкому зовсім інші цифри. За Бойка 17, а у Порошенка 948 голосів. Щодо фактів порушень, штаб Юрія Бойка звертатиметься до суду.
У поліції Донецької області підтвердили, що ймовірну фальсифікацію результатів виборів президента у Мангуському районі перевіряють слідчі. До відділення поліції з письмовою заявою звернулися члени ТВК. За їхніми словами, дані, що передали до Центрвиборчкому про розподіл голосів між кандидатами, не збігаються із тими, які викладені на сайті ЦВК. Різниця на користь одного із них збільшена в 9. Вказаний факт було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань попередньої правової кваліфікації за статтею 158 надання неправомірних відомостей до органу ведення державного реєстру виборців або фальсифікації виборчих документів Кримінального кодексу України. Поліцейським належить встановити, на якому етапі з'явилися розбіжності та осіб, що причетні до ймовірної фальсифікації. Голосування на одній з дільниць у Харкові можуть визнати недійсним. Із позовом до дільничної комісії звернулася довірена особа одного із кандидатів у президенти. Там зафіксували порушення, відреагувати на які мав би голова комісії. Та цього не сталося. Тож тепер справу розглянуть у суді. Представник довіреної особи кандидата в президенти України Юрія Бойко в суді заявляє, волевиявлення на одній з дільниць Харкова, де голосують курсанти університету повітряних сил, відбувалося з порушеннями. Офіційними спостерігачами в день проведення голосування були зафіксовані такі факти порушення, як на наш погляд, грубі, а саме 86 виборчих бюлетенів були видані невстановленим особам, тобто були відсутні підписи у списку виборців, тобто бюлетені видавалися без підпису у списку виборців. А це означає, каже адвокат, що голосування на дільниці треба визнати незаконним. Про порушення говорять і секретар та спостерігач цієї дільничної виборчої комісії. У нас не могло бути бюлетені без печаті. Однак в урнах при підсчеті ми обнаружили 36 бюлетені без печаті. Тобто наші бюлетені винесли неізвісні нам люди, хто отримав їх, і нам вбросили інші. Іменно поэтому я вижу здесь как бы признаки фальсификации выборов. Начали подсчет. Было обнаружено 36 бюллетеней без печатей. Факту того, что все печати комісії були проставлені печаті на бюлетенях, які поступили на цю дільницю. Всі члени комісії свідчують, всі 9 чоловік, що в їх присутствии на кожному бюлетені була проставлена печать. Тобто вот ці бюлетені без печаті каким-то образом, мабуть, були занесені на участок і брошені. Про все це вони свідчитимуть завтра в суді. А щоб підтвердити свої слова документально, суддя дозволила вилучити в окружної виборчої комісії первинний протокол підрахунку голосів, акти про порушення та списки виборців. Андрій Кравець, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Ціну на газ для населення знизити, а вартість ліків першої необхідності регулювати. Такі рішення ухвалили сьогодні на засіданні уряду. Які ще питання обговорювали, знає Лариса Зубенко. Сьогоднішнє засідання уряду Володимир Гройсман розпочав із нагального питання – вибори. Він подякував усім, хто вірить у майбутнє країни та своїм голосом створює його. Також прем'єр зазначив, що українцям не слід розчаровуватися і почуватися меншовартісними. А в складний для країни час необхідно робити свідомий вибір. Україна – це не просто місце на карті. Україна – велика, європейська, демократична 45-мільйонна країна – безмежними можливостями, я це підкреслюю. І для нас дуже важливо, щоб ми могли реалізувати власні можливості. Щоб ми змогли зробити те, що відповідає нашим мріям. Мріям мільйонів. Беззаперечно, що кожен із нас має величезний обов'язок і несе місію громадянина держави і робить свій внесок в розбудову нашого майбутнього. Від виборів до тарифів «Нафтогаз» має знизити ціну на газ для населення. Постанову про це ухвалили урядовці. За словами прем'єра, відтепер блакитне паливо коштуватиме 8 гривень 38 копійок за кубометр. Зараз натомість вартість газу – 8 гривень 55 копійок. «Нафтогаз України» заявив про те, що вони можуть дешевше продавати газ, ніж 8,55. Я це повністю підтримую. І чим дешевше вони його будуть продавати, тим краще. Думаю, що якраз настав час прекратити ціну на газ.
І тому сьогодні ми ухвалили рішення, яке дає право «Нафтогазу» встановлювати менші ціни, ніж 8,55, але ніякому разі не вище. Обговорили також зміни в медичній сфері. Програму «Доступні ліки» уряд Гройсмана запровадив 2 роки тому. Сьогодні у профільному міністерстві звітують, до нацпереліку лікарських засобів входять 427 препаратів. Тепер у МОЗі планують розпочати роботу над встановленням цін на медикаменти. Їх регулювання здійснюватимуть за референтною моделлю. Тобто порівнюватимуть ціну на певний препарат у 5 сусідніх країнах, як то Польща, Словаччина, Угорщина, Чехія та Латвія. І визначатимуть вартість не вищу за іноземні показники. Крім того, якість ліків відтепер захищатиме спеціальний QR-код. Обов'язковість позначки коду для вітчизняного виробника запроваджуватимуть поступово. Ціни, на відміну від цін на вільному ринку, в програмі постійно знижуються. У нас реєстр оновлюється кожних півроку, і завдяки от, власне, впровадженню механізму зовнішнього реферування ми навіть по останньому встановленому формату реферування по окремих позиціях досягнули зниження цін на 45%, а в середньому по всьому переліку на 10%. Крім того, урядовці обговорили необхідність комп'ютеризації шкіл і збільшення кількості шкільних автобусів у сільській місцевості. Зокрема, у профільному міністерстві пропонують спеціальну програму, за якою більшу частину видатків на оновлення освітньої матеріальної бази фінансуватимуть із державної субвенції. Лариса Зубенко та Володимир Дєдов. Подробиці телеканал Інтер. На засіданні Кабміну також обговорювали історію щодо дій ДФС. Фіскальні органи тиснуть на великі страхові компанії, а маскують усе як звичайні перевірки. Так, стосовно однієї з столичних фірм, ДФС зареєструвала кримінальне провадження. І зробила це незаконно, так заявляють у компанії. Обшуки проводять із серйозними порушеннями, а вилучене майно не повертають місяцями. Страховики звернулися по допомогу до нардепів, а ті – до прем'єра. Чи зможуть страховики застрахуватися від фіскалів? З'ясували мої колеги. Я такого безпреділу не бачив, якщо чесно. Сам проработав скільки в органах, я такого безпреділу не бачив. Майже рік триває сфабрикована кримінальна справа щодо страхової компанії «Арсенал страхування», що є одним із лідерів на українському ринку. Державна фіскальна служба вдруге реєструє провадження, незаконність якого визнана 3 судовими інстанціями. За цей час слідчі офісу великих платників податків 4 рази проводили незаконні обшуки не лише в офісі компанії, а й у житлі її засновників. Останній обшук тривав із порушенням норм кримінально-процесуального кодексу. 34 години слідчі допитували, обшукували співробітників «Арсенал страхування» та інших компаній, не допускаючи при цьому адвокатів. Вони сказали, будуть перевіряти всі наші речі, осматривати нас. Почали виворачувати сумки. Осматривав нас чоловік, не жінка. Вивернув все, забрав личні телефони. А понятий були возле них? Не було. Фіскали вкотре намагаються довести незаконність дії компанії ще у 15-му та 16-му роках. А от допитують контрагентів, які мають справу із «Арсеналом», починаючи з 18-го року. Так стверджують страховики. Перевірялось взаємовідносини між страховою компанією та магазином побутової техніки за період 2015-2016 роки. За результатами перевірки виник податковий спір з приводу того, як треба платити. Єдиним платежем і за побудову техніку, і за гарантійне обслуговування її, чи різними. Це, звичайно, податковий спір знайшов своє вирішення в відповідно компетентних судових органах. І всі суди, всіх інстанцій поставили крапку в цьому спорі. Висновки ревізорів, інспекторів скасовані, їх дії визнані незаконними. До чого тут взагалі податкова міліція зі своїм розслідуванням? Із безкінечним проведенням обшуків і в офісних приміщеннях, і в житлі власників страхових компаній і так далі. Безкінечні виклики контрагентів. Випадок набув розголосу, і щоб захистити себе від неправомірних дій фіскалів, страхова компанія звернулася до народних депутатів. Ті, у свою чергу, просять уряд вплинути на ДФС. Я прийшов звернути вашу увагу на старі принципи управління системою ДФС. На превеликий жаль, хоча Міністерство фінансів докладає вже кілька років максимальні зусилля, щоб реформувати систему ДФС,
факти говорять про протилежне. Було порушено низку норм КПК і інших законодавчих актів, внаслідок чого майно цих підприємств, по ним були порушені кримінальні справи, їхнє майно було ізъято, вибачте, за русизм, і незаконно утримується уже більше законного терміну в кілька разів. Сьогодні в рамках засідання уряду нардеп озвучив скаргу і прем'єр доручив розібратися. Прошу вашої реакції, пане прем'єр. Дякую. Я прошу секретаріат, опрацюйте можливі нашу реакцію, запропонуйте варіант. На цей запит відразу відреагував ВО голови Комітету соцполітики ВР. Він вважає це прямим утиском бізнесу і наполягає, що справою мають зайнятися антикорупційні органи. К нам обратилась страхова компанія «Арсенал», а точніше її трудовий колектив, точніше профсоюз трудового колективу, з просьбою захистити їх робочі місця. С просьбой остановить наступление государственной фискальной службы на эту компанию с целью отжима этой компании. Я подготовил депутатское обращение, направил это депутатское обращение в Генеральную прокуратуру, Национальное антикоррупционное бюро, в ДБР, в другие антикоррупционные правоохранительные органы. И я буду делать все для того, чтобы защитить речі під полтисячі робочих міст. Правники ж запевняють, дії фіскалів – це або бажання вижити успішного конкурента з ринку страхових компаній, або спроби схилити фірму до дачі хабара. Йде звичайний тиск на групу страхових компаній. Це вже четверта волна проведення обшукових заходів по цьому кримінальному провадженню. Ми вже підготували запит до Державної фіскальної служби, аби прокоментували ситуацію. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». НАБУ зволікає з розслідуванням справ щодо корупції в оборонній сфері. Заява про це з'явилася на сторінці спеціальної антикорупційної прокуратури у Фейсбуці. У ній йдеться, що бюро мало б активно розслідувати, чи дійсно були контрабандні поставки деталей на Харківський бронетанковий завод. Адже, за інформацією журналістів, держбюджет недоотримав 56 мільйонів гривень. У САП зазначили, із невідомих причин слідство уповільнилось у 2016 році. І через позицію НАБУ доведено до кінця не буде. На передовій сьогодні два обстріли у Новотроїцькому та Лебединському. Бойовики вдарили із гранатометів та кулеметів великого калібру. Ніхто із оборонців не постраждав. А от напередодні загинули двоє військових – Яна Червона та Олександр Мілютін. Із їхніми побратимами спілкувався Ігор Левинок. Ближайша посадка у нас уже вороги. Наше діло, щоб вони не пройшли далі, не зайняли ту висоту. Дівчатки люблять уже другі ігрушки. На цих кадрах одне з останніх інтерв'ю Яни Червоної. Лютий цього року. Кулеметниця окремого батальйону «Донбас-Україна» в окопах біля своєї зброї. Яна мала принципову позицію – не служити в штабі, а битися з ворогом на передовій. З одної сторони дочку Вітя, з іншої сторони тут пацанів бросять. Вдруг вони там наступлення пійдуть, вдруг вони там сепарів захватять, а вдруг по ним зараз стріляють. І ось з цими мислями просипаєшся, засипаєш, так що відпуска все одно в ці дні не буде. У лави Збройних сил харків'янка і відомий волонтер Яна Червона записалася 2016-го. Отримала звання «старший солдат». Захищала Україну в найгарячіших точках – Мар'їнка, Світлодарська дуга. Благодаря вот этому всему мы вообще поняли, что такое Украина. Я выучила гимн Украины. У меня появились первые веночки, первые вышиванки. Я начала с детьми дома разговаривать на украинской мове. Напередодні серед білого дня позицію Яни в околицях Новозванівки окупанти накрили вогнем із великокаліберної артилерії. У бліндаж, де перебувала кулеметниця, влучив потужний снаряд. Шансів вижити не було. По нашим розвідданим, 100% працювали російські спеціалісти, в кавичках. Вот. До этого там были обнаружены техника, которая может быть на вооружении только у российских войск. Разом із Яною Червоною загинув іще один боєць. Водій бойової машини Олександр Мілютін за позивним «Деда». Родом із Бахмута, побратими називали його душею колективу. Не будемо нести службу далі. Це общительні, добрі, порядочні, чесні люди. Іменно настоящі патріоти України. Якщо б нас таких було в Україні більше, у нас певної проблем було б
меншими. Дістати тіла загиблих з-під завалів розбомбленого укриття вдалося не зразу. Окупанти обстрілювали позицію протягом 4 годин. Армійці запевняють, загибель побратимів найманцям не пробачать. Ми не затягнемо з відповідом. Відповідь буде жорстким, відповідь буде чутливим для нашого противника. Нещодавно Олександру Мілютіну виповнилося 50. У нього залишилася дочка. А за 2 тижні Яна Червона мала би справляти 40-річний ювілей. Без матері лишилося 2 неповнолітніх дітей. А ти скільки п'єш? Та хочеться тягнути. З Луганщини Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер». Кораблі країн-членів НАТО відтепер патрулюватимуть у Чорному морі постійно. Про це сьогодні йшлося в Одесі. Там, я нагадаю, вже кілька днів перебувають із візитом 2 іноземні фрегати – канадський «Торонто» та іспанський «Санта-Марія». Андрій Анастасов сьогодні був на обох. Фрегати «Торонто» та «Санта-Марія» дещо схожі. Обидва майже 150 метрів завдовжки. На борту гелікоптери, найсучасніші радари та потужне озброєння. Протикорабельні ракети «Гарпун», торпедні апарати, зенітно-ракетні комплекси. Ось, наприклад, 57-міліметрова гармата на борту «Торонто». Вона може вражати як наземні, так і повітряні цілі. Її швидкість – 220 набоїв за хвилину. В Одесу іноземні кораблі прибули після патрулювання в Чорному морі. На березі екіпажі зустрічалися з українськими колегами, а завтра на морському полігоні проводитимуть разом навчання, відпрацьовуватимуть взаємодію з нашими ВМС. Заплановані також стрільбища. Ми добре усвідомлюємо військову присутність Росії поблизу Криму і в Чорному морі. Зокрема, і саме тому проводимо спільні навчання. Хочемо показати, що є сила, яка здатна на певне стримування. На брифінгу голова представництва НАТО в Україні зазначив, нинішня посилена присутність Північно-Атлантичного альянсу в Чорному морі – це відповідь на агресію з боку Росії проти нашої країни. Хочу додати, що практична підтримка, яку надає НАТО Україні, також включає допомогу з реформування військово-оборонних інституцій, у тому числі військово-морських сил України. Важливість такої співпраці підкреслив і голова вітчизняного оборонного відомства. Для того, щоб досягнути критеріїв альянсу і досягнути стандартів НАТО, нам в першу чергу необхідно досягнути максимальну сумісність в ході виконання бойових завдань. Саме ці питання ми і відпрацьовуємо. Степан Полторак сказав також, що відтепер кораблі країн НАТО перебуватимуть у Чорному морі на постійній основі. Про це є домовленість із західними партнерами. А фрегати «Торонто» та «Санта-Марія» вже сьогодні ввечері залишать порт Одеси. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці телеканал «Інтер». НАТО ухвалить Чорноморський пакет заходів, щоб стримати Росію. Таким має стати один із підсумків міністерської зустрічі Альянсу, яка відкривається сьогодні у Вашингтоні. Що саме заплановано, за всіма подіями стежить Дмитро Анопченко. Ніколи ще керівник міжнародної організації не виступав зі зверненням до Конгресу. Такої честі удостоювали тільки глав держав. Але сьогодні, у перший день міністерської зустрічі НАТО, генеральний секретар Альянсу звертатиметься із промовою до конгресменів. Говоритиме про важливість НАТО, а зараз в умовах протистояння з Росією Альянс отримує друге дихання і про кроки щодо стримування Москви. Якими саме вони будуть і як все тут відбуватиметься, нам розказали американські дипломати. Саміт проходитиме тут, у Державному департаменті США. Із урочистими заходами, відкритими для преси, і закритими засіданнями, де і мають остаточно затвердити відповідь НАТО на воєнну агресію Росії у Чорному морі та виклики, із якими Альянс стикається у цьому регіоні. І це буде не один документ, а цілий пакет заходів, так званий «Чорноморський пакет». У Держдепі кажуть, не хочуть забігати наперед, адже цей план ще мають затвердити головні дипломати країн НАТО. Втім, позиція Америки чітка, такий пакет потрібен і терміново. І, як кажуть у Вашингтоні, не тільки через інцидент в Керченській протоці, а й тому, що, цитую, Росія загрожує Альянсу не тільки в цьому регіоні, не тільки на Чорному морі, а й на всьому східному фланзі. Більше деталей щодо цього пакету повідомила посол США при НАТО Келлі Хатчинсон, яка напередодні провела зустріч з іноземними журналістами. Настеж на неї запросили. Це пакет, який розширює розвідувальні операції, зокрема розвідку з повітря, та передбачає входження більшої кількості кораблів країн НАТО у Чорне море, щоб гарантувати, що для українських суден є безпечний прохід через Керченську протоку.
Посол додає, обговорюватимуть і затримання українських суден, і долю наших моряків, і мілітаризацію окупованого Криму, та як можна змусити Росію зупинитися. План, запропонований Штатами, досить жорсткий, але його ще мають погодити всі 29 країн-членів НАТО. І детальне обговорення відбудеться завтра. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Передчасно завершити опалювальний сезон пропонують столичні чиновники. Керуючись прогнозами синоптиків, хочуть припинити подачу тепла до житлових будинків та об'єктів соціальної інфраструктури. Почнуть із 6 квітня. Медзаклади відключатимуть лише після згоди головних лікарів. Я нагадаю, офіційно опалювальний сезон в Україні закінчується 15 квітня. Однак його можуть припинити і раніше, якщо середня температура протягом 3 днів буде не нижчою за 8 градусів. Через це вже відмовилися від теплопостачання у Херсоні, Дніпрі та на Одещині. Без дитячої інфекційної лікарні залишилася Миколаївська область. Будівля закладу почала так швидко руйнуватися, що довелося її закрити, а людей звідти евакуювати. Куди, з'ясувала Марина Михайловська. От 7.03 появилася вот эта трещина, собственно, с этой трещины и начались основные трещины по всей больнице. 11.03 мы наклеили первый маркер, который тоже треснул. Буквально за кілька тижнів Миколаївська обласна дитяча інфекційна лікарня стала непридатною для експлуатації. Величезні тріщини ззовні та всередині приміщення вражають. Утворюються вони щодня у різних частинах будівлі. Тріщать не лише опірні стіни, а й фундамент. На початку березня провели технічну експертизу і зрозуміли, зупинити процес уже неможливо. В 2017-2018 году виконувалися роботи капітального характеру. Ніяких нарушений в эксплуатации здания не было обнаружено. Более того, подняли заключение 2017 года. Была вторая категория – удовлетворительное состояние несущих конструкций. Наразі будівлю визнали такою, що не підлягає експлуатації. Скільки ще вона простоїть, гарантії ніхто не дає. Розвалитися може раптово. Допускають, що споруда руйнується через ґрунтові води. Здание стоит на сваях, второй тип просадочности грунтов. Но чтобы сделать окончательную оценку, почему все-таки прошли разрушения такого характера, необходимо сделать проект реконструкции и в первую очередь повторно инженерно-геологические работы, для того, чтобы понять, на какой глубине находятся сваи, на какой глубине находятся грунтовые воды. Напередодні протягом майже 2 годин дитячу інфекційну лікарню евакуювали. 30 пацієнтів, залежно від діагнозу, терміново розвезли по різних медичних закладах. Слідом переведуть і персонал. На сьогоднішній день все сотрудники будут трудоустроены. Часть сотрудников уже на работе. Часть сотрудников уже работает в взрослой инфекционной больнице, обеспечивают лечебно-диагностический процесс для детей, которые там переведены. Часть сотрудников областной детской больницы. Для детей терміново підготували резервні місця і готові приймати хворих. У нас була підготовлена госпітальна база, ліжка, харчування. Та 100% було забезпечено лікувальний процес цих діточок. Наразі вони продовжують лікування в нашій лікарні. Крім того, у нас ще є додаткові бокси, які готові для прийняття хворих з інфекційною патологією. Наразі зруйновану будівлю опечатали. Найближчим часом з неї вивезуть меблі та апаратуру. Що робитимуть зі спорудою далі, поки що невідомо. Тим часом керівництво області вже розглядає ймовірність зведення нової дитячої інфекційної лікарні на території дорослої. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Небезплатна медицина. Міністерство охорони здоров'я припиняє фінансувати лікування тих, хто не підписав декларації із сімейним лікарем. Постраждати від цього можуть і пацієнти, і медики. Що робити людям, які не визначилися? Про це в наступному матеріалі. Гроші більше не йдуть за пацієнтом. Українці, які не обрали сімейного лікаря, нині мають оплачувати лікування своїм коштом. Мінохорони здоров'я достроково припиняє фінансування так званих червоних списків. Раніше на кожного українця, який не підписав контракту з лікарем, платили 240 гривень. З 1 квітня цього не буде. В міністерстві ж запевнили, в екстрених випадках все-таки лікуватимуть.
Ті, які ще не підписали декларацію, як вони мають захворювання, невідкладний стан або екстрену медичну допомогу або лікування потрібно в лікарнях, можуть далі звертатися до або сімейних лікарів, бо в кожній амбулаторії є черговий лікар, який буде їх лікувати, або в лікарню, або в екстрену медичну допомогу. Але ті, які ще не підписали декларацію зі своїм сімейним лікарем або терапевтом, ми заохочуємо їх, щоб якнайшвидше це зробити. Але щоб ми точково платили кошти там, де ви лікуєтеся. Бо зараз, як воно робиться по червоних списках, воно розмазується по цілій країні. Хоча за планом того ж МОЗу з початку року фінансування урізали вдвічі до 120 гривень і платити мали до червня. У парламентському комітеті з питань охорони здоров'я це рішення називають незаконним. Мовляв, його ухвалили заднім числом. Те, що заднім числом з 1 квітня вони припинять фінансування. На мій погляд, це пов'язано з однією єдиною причиною – дефіцит бюджету і бажанням забрати ці кошти абсолютно шахрайським шляхом. Від цього постраждають в першу чергу певні категорії людей. Ті люди, які не підписали декларацію, ця постанова Кабінету міністрів абсолютно не захищає права лікаря. Лікар буде зобов'язаний надати допомогу людям, тільки йому за це не будуть платити. Якщо він не надасть допомогу людям, людині хворій, навіть якщо це буде не невідкладний стан, то його людина абсолютно буде мати всі підстави для того, щоб відповідно до чинного законодавства притягнути лікаря до відповідальності. Тож кому тепер доведеться платити за безкоштовну медицину в Україні? Пацієнтам, державі чи лікарням, які працюватимуть собі у збиток? Невідомо. І залишитися не можна, і вийти не сила. Британська прем'єрка знову проситиме Брюссель про відтермінування Брекзиту. Усі подробиці після реклами. Дочекайтеся. Загадковий вибух в Одесі рвонуло під машиною на стоянці. Її відкинуло на трамвайній колії, пошкоджено ще одну автівку, припарковану неподалік. На дорозі утворилася чимала вирва. У момент вибуху водій був у салоні. Він не постраждав, врятувала подушка безпеки. За словами чоловіка, він відчував запах газу, небезпечних пристроїв правоохоронці не знайшли. Ймовірно, вибух стався під землею під час випробувань труби, яку проклали там нещодавно. Хоча аварійники, які прибули на місце, запевняють, що газу в ній не було. Ми бачили тільки вверх. Ми оглянулися, коли стовп до проводів піска було, стовп і машину підкинули. Машина перевернулася, розвернула і перевернулася. Парень сидів в машині, говорив по телефону. І тут такий взрив, вона така, я не знаю, метрів 5 підлетіла в воздухі, і потім такий фонтан піска. І зрозумів, що вже газ, тому що там видно, що асфальт іменно тільки положили. 5 років без покарання. На Черкащині судді відмовляються слухати справу про вбивство журналіста Василя Сергієнка. Його закатували в лісі 4 квітня 2014 року. Ймовірних організаторів та виконавців злочину поліція затримала. Але вже третій рік справа не може зрушити з місця. Чому, розкаже Станіслав Кухарчук. З фаєрами та гаслами активісти і друзі загиблого Василя Сергієнка зустрічали суддів. Рівно 5 років тому журналіста викрали з будинку в Корсуні, а потім жорстоко закатували. Попри свій вік, вдова приходить на кожне засідання. Каже, не може щоразу дивитися в очі вбивцям чоловіка. І впевнена, аби не увага до справи громадськості та журналістів, її б уже давно спустили на гальмах. Активісти, які постійно їдуть на суди, постійно реагують на цю несправедливість, то, мабуть, бандити б не сиділи б зараз за гратами. Нинішня колегія суддів уже шоста у справі. Попередні за 3 роки навіть надійшли до розгляду по суті та брали відводи. Або самостійно, або після клопотання сторони захисту. Після відводу наступна колегія починала слухання справи від самого початку. На сьогоднішній день, надіюся, відбудеться підготовче судове засідання і нарешті ми призначимо справу до судового розгляду. Захищають обвинувачених досвідчені адвокати. Один із них – Олександр Шадрін, який буквально засипає суддів клопотаннями. Одне з них – не визнавати зізнання обвинувачених, зафіксовані під час відтворення вбивства Василя Сергієнка. Мовляв, їх давали під тиском.
На цих слідчих експериментах видно, що там сам слідчий показує, там немає ініціативи з боку цих осіб. Сам слідчий показує, куди їхати, як пояснювали ці особи, це було результатом. Вони відтворювали ті покази, які їм повідомили самі працівники поліції. А це один із відеозаписів відтворення злочину. На ньому учасник убивства в деталях розповідає, як перевантажували ще живого Василя Сергієнка з автомобіля викрадачів і як убивали у лісі. Федоров його душив. Яким образом? Чоловік лежав туди головою. На спині чи лицем вниз? Він, по-моєму, лежав на боку. На боку? Як-то на боку, по-моєму, на боку, лицем туди. Сьогодні на засідання приїхали лише двоє обвинувачених, яких відпустили з-під варти. Ще четверо в черкаському СІЗО. З ними судді виходять на відеозв'язок. Ви нас чуєте? Це позовіть, ми чуємо. Але техніка підводить. І це підготовче засідання колегія закрила, так і не розпочавши. Наступну спробу зрушити справу з місця судді призначили на 15 квітня. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер». Черкаська область. Погоня на кордоні. На Буковині упіймали контрабандистів. Вони намагалися машиною доправити цигарки у Румунію. Але позашляховики з двома чоловіками помітили прикордонники. Щоб зупинити авто, довелося стріляти у повітря. І після цього зловмисники кинулися навтьоки. Пакунки разом із машиною залишили просто посеред лісу. Одного із чоловіків наздогнали одразу, іншого розшукали трохи згодом. Це місцеві жителі. Зазвичай правопорушники кидають товар і стараються втекти з метою уникнути покарання. Тому що неодноразово нами затримувалися особи, які вже попередньо затримувались і несли адміністративну відповідальність. За повторне вкоєння правопорушення штраф зростає, особливо якщо це скоєно групою осіб. Живий презент у вихованців реабілітаційного центру на Львівщині тепер є міні-ферма. Свійських тварин подарували військові з США, які зараз тренуються на Яворівському полігоні. Армійці переконані, що нові друзі допоможуть малечі з одужанням та навчать відповідальності. Перші результати бачила Христина Гашенко. Дві кози, дві качки, вівці та кури – всі у невеличкому хліві. Поруч з тваринами – вихованці місцевого реабілітаційного центру. Радості малеча не приховує. Особлива увага тут до маленьких овечок та баранчика. Павло старається тваринам дати клички. Назвемо Марія, Надя, там, як хочеш, так назвемо. Як будемо називати? Баранчик Стьопа. Ну, не буде баранчик Стьопа. Овечка. Овечка. Таня. Таня. Друга Валя. Діти підопічних не бояться, навпаки, з неабиякою цікавістю спостерігають за ними, а дехто навіть залазить у стіло. Кози реагують дещо неспокійно. Вона боїться, бо людей багато, зато вона боїться. У Максима дома лиш кури, тож кіз, каже, доглядатиме із радістю. Їсти давати, привикати до них, і буду доглядати їх, гуляти з ними, ходити по території. І на озеро пити, на ходити будуть. Піклуватися про тварин малечу навчатиме фермер із центру. Будемо вольєри робити спеціально, щоб вони паслися. Розведуться більше, на другий рік вже буде їх. Будемо годувати, діти будуть допомагати, діти будуть вчитися біля них. Яка саме живність дітям до вподоби, військові розпитали у вихователів центру. Згодом тварин купили у місцевих фермерів. Коли ми приїхали вперше, то поцікавились, що треба дітям у Краковецькій школі. Чи тварини, чи щось інше для терапії. Ці тварини повинні навчити дітей передусім відповідальності. Як їх годувати, як за ними доглядати. Якщо говорити про курей, то як збирати яйця, а потім як їх використовувати для себе. У Краковецькому навчально-реабілітаційному центрі виховують 50 дітей, із них 30 з фізичними вадами. Після закінчення навчання таким дітям складно буде знайти роботу, тож фермерський досвід допоможе їм у майбутньому, певна директор центру. Така контактна ферма, де дітки самі будуть доглядати тих твариночок, будуть піклуватися про них, ну, здобудуть навики догляду за тваринами, будуть знати, що це можна і реалізовувати продукт. Тобто вони зможуть собі надалі чи працевлаштуватися, тому що фермерство процвітає в Україні, це їм допоможе надзвичайно. У реабілітаційному центрі згодом планують розширити міні-ферму, утім, яких саме тварин заведуть, ще не знають. Кажуть, спершу порадяться із вихованцями. Христина Шанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область.
Лондон проситиме Європу вкотре відтермінувати Брекзит, адже країна не готова виходити з ЄС. Який новий план уряду щодо пошуку виходу із глухого кута? Розповість Світлана Чернецька, вона у Лондоні. Рекордних 7 годин тривало засідання Кабінету міністрів. Урядовці шукали шляхи з безвиході, у якій опинився Брекзит. Усі можливі варіанти вже випробувані. І не залишається нічого іншого, як домовлятися із найзатятішим ворогом. Без підтримки опозиції Брекзит приречений. Тож прем'єр звернулася за допомогою до лідера лейбористів Джеремі Корбіна. Це тяжкий час для усіх. Пристрасті вирують з усіх боків. Але ми можемо і мусимо домогтися компромісу. Він принесе результат, за який голосував британський народ. Це вирішальний момент для країни, і він потребує національної єдності. Прем'єр знову проситиме відтермінування Брекзиту у Європи. Адже, зрозуміло, легко не буде. У влади й опозиції різне бачення розлучення з ЄС. Лейбористи хочуть зберегти тісні відносини з Брюсселем навіть після виходу. І, схоже, уряду доведеться йти на поступки. Я дуже розочарований, що Брекзит тепер довірили Джеремі Корбіну та партії лейбористів. Якщо Корбін доб'ється свого, ми залишимося в митному союзі ЄС, тож не зможемо контролювати нашу торгівельну політику. Багато питань законотворчості, і Брекзит стане настільки м'яким, що просто розвалиться. Сам лідер лейбористів втішений увагою. Нарешті уряд прислухається до тих, хто голосував проти Брекзиту. Втім, роботою прем'єра він все одно незадоволений. Ми залишаємо за собою право висловлювати вотум недовіри уряду, якщо він продемонструє свою нездатність керувати більшістю у парламенті. Час покаже, але наша відповідальність як опозиції – зробити все, щоб країна не вийшла з ЄС без угоди. Тим часом у Європі активно готуються до того, що компромісу всередині країни так і не досягнуть. І Британія піде, гримнувши дверима, без угоди і жодних домовленостей. Лондон має тиждень на побудову стратегії щодо Брекзиту, а вже наступної середи Терезу Мей чекають у Брюсселі. Там вона має переконати колег відтермінувати Брекзит до 22 травня. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Штраф за шкільний прогул. Керівники німецьких шкіл погрожують матеріально карати батьків, чиї діти пропускають заняття через участь в акціях протесту. Чого вимагає німецька молодь і чи зупинять її штрафи, розкаже Тетяна Логунова. Замість школи на демонстрацію. Щоп'ятниці заняття в Німеччині прогулюють тисячі учнів. З поважної причини вони беруть участь в акціях «П'ятниці заради майбутнього», під час яких закликають політиків активніше боротися з кліматичними змінами. Ми тут і ми галасливі, тому що ви крадете наше майбутнє. За активну і чітку позицію дорослі молодь хвалять. Щоправда, дискутують, коли саме варто влаштовувати демонстрації – під час занять чи у вільний від них час. Звичайно, треба проводити демонстрації під час занять. Пілоти ж страйкують не після роботи. Я не розумію, чому політики, навіть канцлер Німеччини, хвалять прогульників. Якщо школярі хочуть виступати за добру справу, нехай роблять це у вільний від занять час. До дискусії долучилися і керівники навчальних закладів. Пішов не до школи, а на демонстрацію «Плати штраф». Директор однієї з гімназій Мюнхена попередив школярів та їхніх батьків. Заклад матеріально каратиме за прогули без поважної причини. Йдеться про суму в кілька сотень євро і не виключено, що цю ініціативу підхоплять і інші школи країни. Юридичне підґрунтя для таких штрафів є. Прогулювати школу без поважної причини в Німеччині заборонено. Так, наприклад, час від часу штрафують батьків, які вирушають з дітьми у відпустки, не дочекавшись початку шкільних канікул. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Фейсбук не може гарантувати захисту від втручання у європейські вибори. Про це заявив гендиректор соцмережі Марк Цукерберг. Чому він зробив такі висновки, розкаже Олена Абрамович. Навіть Цукерберг безсилий, пише ірландське видання, якому напередодні гендиректор соцмережі дав інтерв'ю. Боротися з дезінформацією максимально ефективно від нього давно вимагають очільники ЄС та США. І Фейсбук не стоїть на місці, запевнив власник. Мовляв, за останні кілька років у Європі відбулася низка виборів, під час яких вдалося відпрацювати техніки виявлення та блокування ботів і фейкових новин. Проте хто знає, наскільки креативними будуть дезінформатори цієї весни – під час виборів до Європарламенту.
Ми, безумовно, досягли великого прогресу, але я не думаю, що хтось може гарантувати безпеку у світі, де є держави, які намагаються втрутитись у вибори. Немає нічого такого, щоб ми зробили і сказали, тепер ми вирішили цю проблему. Цукерберг назвав ситуацію в цифровому просторі своєрідною гонкою озброєнь. Поки соцмережа нарощує оборону, нападники також застосовують нові тактики. Утім, компанія зупинятися не має наміру і відкрита до співпраці. Минулого тижня Фейсбук уже посилив свої правила політичної реклами в Європі, виконавши запит євроінституцій. А напередодні голосування соцмережа планує співпрацювати з німецьким інформагентством ДПА, яке допоможе перевіряти факти. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Чому коралові рифи на межі зникнення і яка країна першою у світі запустить 5G-зв'язок? Про це та інше у нашому огляді. В Ірані лютує масштабна повінь. Негода, що обрушилася на північно-західній провінції, вже забрала життя більше як 60 людей. Близько 500 постраждали. В Україні понад 2 тижні тривають зливи. Найбільша кількість опадів припала на останні 2 доби. 141 річка вийшла з берегів. Паводки торкнулися 400 населених пунктів у 15 провінціях. Затоплені приватні будинки, ферми та держустанови. Тисячі людей змушені покинути свої домівки. У США повернулася справжня зима. У східних регіонах країни випав сніг. Негода призвела до утворення заторів на автомагістралях. Із затримками працюють кілька аеропортів. Пасажирам доводиться годинами чекати на свій рейс. Проте метеорологи заспокоюють. Потепліє вже за декілька днів, а стовпчики термометрів піднімуться до 15-17 градусів. Північні провінції Таїланду потерпають від смогу. Рівень забруднення повітря перевищив норму в 10 разів. Отруйні часточки пилу можуть викликати алергічну реакцію та захворювання дихальних шляхів. Тому жителям північних регіонів рекомендують вмикати кондиціонери в офісах і послуговуватися захисними масками. Причиною смогу стала безперервна робота заводів на околицях міст. Один із найбільших коралових рифів на межі повного зникнення. Таких висновків дійшли австралійські вчені. Більшість рослин вицвіли та втратили яскравість. Це, на думку дослідників, сталося через глобальне потепління. Південний кораловий риф, що поблизу австралійського острова Лорд Хау, це ціла підводна екосистема та домівки для рідкісних видів риб. Науковці наголошують, що рослини можуть відновитися, якщо температура води в океані знизиться на кілька градусів. Найшвидший у світі мобільний зв'язок першими випробують жителі Південної Кореї. Комерційна мережа 5-го покоління має рекордну швидкість передачі даних – до 25 гігабайтів за секунду. Запустити її хочуть до кінця цього тижня. А до кінця року, як планують, нею послуговуватиметься вся країна. Це всі новини на сьогодні. Затишного вам вечора. Побачимо завтра.